Мешканці прилеглих до будівництва вулиць побоюються, що їхній мікрорайон не витримає навантаження багатоповерхівкою, а стіни та дороги тут скоро почнуть руйнуватися. На місці Довгобуда вже кілька місяців кипить робота. Тут наступного року планують здати багатоповерхівку. Та мешканці прилеглих вулиць Зв'язкової, Ботєва та Поперечної зовсім не раді такому сусідству. Як би виходить будівництво 16-18 поверхів по висоті, якщо в нас є зонування одноповерхових будинків? В нас є, не то що є, в нас взагалі будинки без фундаментів. То є довоєнне польське будівництво. Як воно може стояти тут такий тут мурашник? Він нас просто роздусить. Та найбільше бентежать мешканців вантажівки, які їздять вузенькими вуличками. Кожний день з 8 рано до 10 вечора тут йде будова. Їздять камази, вивозять тут ґрунт, вони виривають там котлован і ту землю вони вивозять. Ну, я не знаю, за півгодини виїжджають чотири камази з ґрунтом, зі землею. І перші наслідки вже є на вулиці Ботєва, яку зараз ремонтують. Нещодавно витягували автомобіль, який потрапив у яму. А на Зв'язковій кілька тижнів тому почала просідати дорога. Ось ото провалилося. Якщо отак звідси подивитися, бачите, то видно оце провалення. Це через те, що водіям зручно сюди виїхати. От і все. Тому що в них два виїзди є на Кульпарківську. Один з цього боку, другий. Але ці виїзди вони не хочуть, можливо, виносити болото на Кульпарківську, бо тут на них може шумлять. А тут що? Тут особнячки, то вони собі дозволяють такі речі. Представники забудовника ж запевняють, все, що зруйнують, обов'язково відбудують. А от мешканців просять звертатись поодинці. Будівництво великого об'єкту завжди спричиняє людям незручності. Це абсолютно нормально. Єдине, що тут погано, що дуже багато людей, з кожним конкретно, я домовився, до мене зранку по троє, по четверо будуть заходити, і ми складемо окремі листи, в яких листах офіційно з печаткою компанії забудовника випишемо ті вимоги, які цим людям необхідні, і будемо контролювати, щоб вони виконувалися. Вантажівки ж оминатимуть вулички всередині приватного сектора та виїжджатимуть з будмайданчика чистими та одразу на магістраль. Забудовник обіцявся, що водії, які виїжджають чи в тому напрямку, що погоджено не їздити, чи з неочищеними колесами, вони будуть там оштрафовані, оскільки в них є бізнесові стосунки. Мешканці ж обіцяють, незручності терпіти не збираються. Якщо в них під вікнами і далі будуть їздити вантажівки, перекриватимуть рух. Вікторія Васкевич, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.